Всім привіт, друзі, друзі. Сьогоднішній ігровий день чемпіонату України серед жіночих команд, п'ятий тур. Команда «Україночка», місто Київ та «Лавина». Місто Київ зустрічається між собою. Давайте швиденько про склади граючих сьогодні команд поговоримо. Ірина Зайченко у воротах команди «Лавина» під 73-м номером. Голкіпер. Польові гравці. Каріна Юськів, номер 3, Юлія Роженко, номер 7, Анастасія Багаєвська, номер 8, Наталія Савченко, 10, Ірина Бруслановська, номер 15, Наталія Архіпенко, номер 21, Єлизавета Павлова, капітан команди під номером 22, Ірина Ніколаєва, 23, Оксана Вовкодал, 25, Юлія Співак, 32, Ліна Чуракова, 47, Марія Рогонова, номер 48, Ярослава Панасенко, 55, та Владислава Слісенко, номер 77 у команди Дениса Ісаєнка. Вікторія Ткаченко захищає, все ж таки Ірина Бідокурова захищає ворота команди «Україночка». Елізабета Ліпова, 7, Марія Громова, номер 8, Юлія Артемієва, 9. Але Юлії Артемієвої немає у складі. Не братиме участь у цьому поєдинку через ушкодження Юлії Артемієва. Сьогодні не зможе допомогти Україночці. Ірина Бажан, 10, Наталія Балашова, 12, Марина Копчук, 13, Надія Бобошко, 14, Марина Удовиченко, 15, Ольга Соловйова, номер 17, Лариса Вербенко, 18, Олена Ліпова, 19, Олександра Сватвицька, номер 20, Ольга Писаренко, номер 28, Юлія Добровольська, 55, Юлія Вергілей, 70, Келлі Уелланд, номер 71, Марина Криворучко, 78, Вікторія Лепеха, 80, Олександра Шевченко, 83 номер і Наталія Романенко, номер 88 у команди головного тренера Євгена Аліпова, Вадим Солюверстов, Олександр Нікулічев та Микита Артем'єв. Помічники головного тренера сьогодні присутні на цьому поєдинку. Команда «Україночка» шайбою володіє Юлія Добровольська. Не вийшла із зони Юлія Добровольська, тут хотіла прокинути шайбу між двома суперницями, але розгадала її намір Оксана Вовкодав. Олена Ліпова чекає на передачу від своєї сестри і відразу фол у команди, із Кременчука. На лаву для штраф. Зараз за підніжку. Буде показувати хокеїстка команди «Лавина». Ну, власне, зараз побачимо, хто саме. 25-й номер. Три хвилини чисельної переваги команди столиці України. Ірина Зайченко вже вступає. Багато сьогодні роботи очікується у Ірини Зайченко. Завжди у Ірини Зайченко багато роботи, завжди вона у вирі подій знаходиться. Вергілес. Її кидок вчора відзначилися дублем Юлія Вергілес, переможному для «Україночки» матчі проти «Королев Дніпра». Погана передача від Марини Копчук. Вергілес. Вергілес на ударній позиції кидає Юлія Вергілес. Та не підставила Елізавета Ліпова. Ключно під цей кидок Юлія Вергілес. Келлі Уелланд. Шайба опускається за воротами. Американська легіонерка Келлі Уелланд. Вергілес небезпечно прострілювали. Юлія Вергілес. Лена Ліпова. Кидок по воротам, ну все під кидок. Юлія Вергілес розігрують. Хокеїстка «Україночка». Вергілес за ворота. Ірина Зайченко не встигла перехопити шайбу в цій ситуації. Ну, погана передача від Юлії Вергілес. Їде на зміну 70-й номер «Україночки». З'являється замість неї Олександр Шевченко. Елена Ліпова. Елена Ліпова всіх проїжджає, кидає.
Але Ірина Зайченко надійно прикриває ближній кут. Ще 18 секунд грати у більшості українечці. 18 секунд чисельної переваги. Громова. Арені Вдовиченко шайбу залишає. Громова. Кидок поворотом. Шевченко бореться за шайбу і вже повним складом грає команда. Лавина. Не вдалося українці реалізувати свою чисельну перевагу. Зіткнення хокеїсток. Руслановська, одна з найактивніших хокеїсток завжди у складі своєї команди. Вона боролася за шайбу. Тут кидок Павлова. Павлову в рамках правил зупиняє Марина Удовиченко. Ілля Слісенко. Руслановська. Як не вдається, Лавині шайбу буде викинутися зі своєї зони. Як не вдається провести буде одну атаку на ворота Ірини Бідакурової. Слісенко вирішив так технічно зіграти Брусліновська. В силовому стилі продавлює Олександру Шевченко Ірина Брусліновська. Зараз Вербенко. Шайбу перехоплює після передачі неточної. Тікає в атаку. Ірина Бажан. Закидає шайбу Ірина Бажан. Зараз засмучена Ірина Зайченко. Її помилка призводить до взяття воріт. 5 хвилин 42 секунди минуло від початку поєдинку. 1-0 стає рахунок. Ірина Бажан відзначається. Один нуль, Ірина Бажан. Рідкісний випадок для цієї дівчини. Вона мало закидає зазвичай. І Олександр Шевченко в ролі асистента виступає в Ірини Бажан. Дружина славленого українського хокеїста Артема Гніденко. Зараз помиляється Ірина Зайченко. Потрібно повернутися у ворота Ірині. Чуракова. Марія Роганова. Роганові не дозволили кинути воротам. Лепеха. Раз Юлія Юськів розштовхала всіх суперниць своїх. Потрібно підводитися, не було там ніякого правил. Ніколаєва. Не буде тут прокидання, шайба не доходить до лицевої лінії хокеїстки Лавини. Таке не зуміла організувати свою атаку Юлія Добровольська, капітан україночки. Ударні позиції, кидає в ближній кут Добровольська, не влучає у ворота. З острова кута намагалася шайбу переправити у сітку, говорить Юлія Добровольська.
Арена Криворучко. Майже без зупинок проходить у нас перший період. Зараз небезпечний момент. І шайба опиняється у сітці, помиляється знову Ірина Заїченко, де контролює відскок вона. І врешті-решт рахунок стає 2-0 на користь команди Україночка. Зіграли на добиванні столичні хокеїстки. Надія Бобошко зараз віддає результативну передачу в цій атаці. Наталія Романенко стає автором закинутої шайби. Олена Ліпова, її кидок неточний, в ближній куцілила Олена Ліпова. Келі Велан. Знову неточно киде. Келі Велан, Марина Копчук зачищає синю лінію, закриває зону. Ліпова, неточний пас. Занадто тонко хотіла зіграти Олена Ліпова. Порушення правил. Поки хокеїстки Лавини. Ще одна більшість у команди Україночка. Першу спробу не реалізували. Ну і зараз подивимося, чим це завершиться. Проти Юлії Вергілес. Було правило порушено. Затримка суперника Ключкою. Лізавета Павлова палим штрафом покарана. Один із лідерів команди Лавини, Елізавета Павлова. Зараз ще одне вилучення. І знову за затримку суперника Ключкою. Але цього разу вилучення вже у складі команди Україночка. Артем Карипанов. Ірину Бажан на лаву для оштрафованих відправляє. Так і не доведеться пограти Лавині у меншості. Натомість команди гратимуть у форматі 4-4. Для Україночки це теж не найгірший варіант. Довиченко використовує ворота як заваду для того, аби в неї шайбу відібрали суперниці. Зараз перехоплення на синій лінії. Лариса Вербенко виходить, відчинаючи з голкіпером. І Вербенко не переграє Ірину Заїченко. Вкадав. Виносить шайбу подалі від власних воріт. Зараз Громова спокійно обіграє двох суперниць за рахунок кращого катання. Громова кидає, Громова закидає. 3-0 стає рахунок. Марія Громова відзначається закинутою шайбою в форматі 4-4. Середина першого періоду. Балашова виграла вкидання у Ніколаєва. Балашова. Неточний пас на Ольгу Писаренко.
боротьба за шайбу. Зараз номінально четверта ланка команди Україночка на льодовому майданчику. Неповноцінна ланка четвірка гравців. Повним складом діє кременчуцька команда. За декілька секунд з'явиться Ірина Бажан на льодовому майданчику. Наталя Архіпенко. І передача. Там Марія Роганова не зуміла за шайбу зачепитися. Вже повними складами грають обидві команди. 3-0. Серйозна перевага як по грі, так і по рахунку. Команда Україночка. І тим часом Келі Велан. Іде на чужі ворота, Келі Велан кидає. Ірина Заїченко пасткою шайбу відбиває. Відразу вводить її у гру. 6 гравців Україночки. Порушення чисельного складу. У команди Євгена Аліпова. Зараз подивимося, хто штраф буде відбувати. Надія Бабошко. На лаві для оштрафованих. За порушення чисельного складу команда Україночка покарана малим лавковим штрафом. Малий лавковий штраф для команди Україночка. Надія Бобошко його відбуває. Ну і зараз шанс для Лавини. По-перше, перевести подих, там забагато атак. На ворота у команди із Кременчука. Але зараз контратак Добровольська. Разом із нею Романенко, Криворучко та Слатвицька на льодовому майданчику. І саме кидок Наталі Романенко відбувся, але вже зараз спілкуються між собою Романенко та Слатвицька. Хвилину 20 чи грати Лавині у більшості. Не було порушення правил цієї ситуації. Слатвицька віддає передачу на Добровольську. Не було взяття воріт. Зараз вкрала просто Слатвицька шайбу з-під рук голкіпера Ірини Заїченко. І чим все завершилося? Завершилося неточним китком Олександра Слатвицької. Там нульовий кут був. Переправити шайбу в сітку воріт було майже нереально. Марина Криворучко. Криворучко входить до зони, але з положенням поза грою. Спочатку там опинилася Олександра Слатвицька, але ось Марина Криворучко вирішила зробити зайвий фінт. Зайвий напіввіраж. І все це завершилося тим, що офсайд було зафіксовано. 43 секунди Лавині ще грати у більшості. Юськів. Її пресингує Юлія Вергілес. Вергілес шайбу в Юськів врешті-решт відбирає. Передачу йде Юлія Вергілес під кидок Олена Ліповій. Зараз знову купа мала із гравців перед воротами. Кременчуцької команди Марина Копчук не дозволила шайбі покинути матчі. Повним складом грає Україночка. Елізабета Ліпова тим часом на китковій позиції. Вона кидок цей виконує. Так неточний. Шайба хоча й пролітала повз ворота, зреагувала на цей кидок. Ірина Заїченко не дозволила відзначитися у цій ситуації. Суперниця. Ну, а тим часом Юлія Вергілес, її передача. Під кидок примісненько Аліповій. Тут вже сестра інша Аліпова, Елізабета Аліпова, намагалася шайбу додати в сітку. Але надійно тримала ігровий снаряд у своїй пасті. Голкіпер Ірина Заїченко.
Кидання виграє Україночка. Громова. Блокується кидок Іриною Браслиновською. І Громова. Під тиском шайбу змушена була віддати назад. Павлова зараз тримає Вербенко. Вербенко двох суперників вперед прокинула, але це вже було б занадто, якби ще й третю опонентку зуміла переграти Лариса Вербенко. Довиченко. Олександр Шевченко із шайбою. Слісенко. Зараз боротьба за шайбу йде біля борту. На червоній лінії. Вовкодав. Серйозна боротьба триває в центрі Данчика. Головина, скоріше, ще починає десь знаходити собі сили для того, аби протистояти українці. Чи надовго вистачить команди з Кременчуга традиційно менше гравців у Лавини, аніж суперниць найкласку київсток. Україночки, будемо говорити відверто, помітно вищі за опоненток. Жодного моменту ще не було біля воріт Ірини Бідакурової. Жодної неприємності хокеїстки Лавини не створили українці в їх зоні. Громова шайбу втрачає. Ух, який момент зараз у Павлової на рівному місці Марія Громова. Ледь не привезла собі шайбу у ворота. Загралася відверто Марія. Ну, випробовують її на позиції захисника. Є проблема саме з гравцями цієї лінії у команди Україночка. Марія Громова погано погана. Ось Євген Аліпов вирішив ризикнути і поставити її на офіційний поєдинок, а вже в оборону. Чому в матчі проти команди, де шансів україночки на перемогу дуже багато. Якщо буде помилятися Марія Громова, не повинно це вплинути на підсумковий результат, але все одно зараз помилка була дуже неприємна від Марії. Соловйова. Пас від борту, але тут перехоплення у Лавини. Келі Вейланд зачищає свою зону. А знову втрачає шайбу хокеїстки україночки. Цього разу Келі Вейланд вже до нейтральної зони ігровий снаряд. Писаренко. Лепеха. Вовкодав. Келі Велан. Ірина Зиченко хотіла шайбу перехопити. Не вдалося це зробити. Важко. Добровольська. Шайба на воротах. Не в, а все ж таки на воротах, таким парашутиком. Після рикошету вона опускалася на сітку. 28 секунд до завершення періоду. Столична україночка веде перед у матчі проти Кременчуцької Лавини.
Романенко. Шайбу запустила в зону суперниць, там Юлія Добровольська підхоплює. Кидок в розгонку на підставляння Юлії Добровольської. Олександра Сотвецька не встигла до цієї шайби. А задум був дуже непоганий, до речі, вже не вперше. У цьому поєдинку намагається щось подібне розіграти. Київські україночки. Зараз момент схожий. Надія Бабошко шайбу приймає, але в цей момент звучить сирена, яка фіксує завершення першого періоду. 3-0 рахунок на користь україночки. Відзначилися у нас Марія Громова, Наталія Романенко та Ірина Бажан. Перерва. Ваші стосунки, а то нам дівчатам всім дуже цікаво. Ну,
Солистка? Ничего себе! Ну, конечно! А ты что думал, парень? Ну все, начали общаться. Так і вийшло. Віка, ви окрім того, що маєте хлопця з Донбасу, ви ще й підтримуєте клуб Донбас, носите куртку їхню. Скажіть, будь ласка, а Денис планує одягнути джерсі україночки і підтримувати хокейний україночку? У нас є фотографії на сімейному архіві такі. О, так ми не виставляємо. Ми її чекаємо, то скільки можна? Що це ви рекламуєте клуб Донбас? Немає, Денис трошки допоможе україночці зробити рекламу. На фінал оденем. Все, домовились. Ми запам'ятаємо. Віка, звичайно, що у вас велика відстань між вами. Звичайно, кожній дівчинці хочеться, щоб був поряд і почухав, і сказав мяу-мяу-мяу. Як відстань впливає на ваші сусіди? А попроси не про нього буду? Ні, не буде. Ну, ми часто видимся на самом деле. Есть перерывы между играми. Я в нем езжу, он часто играет, а не с Белым Барсом. Поэтому на самом деле, ну, мы часто видимся. Знаходят дружбу. Конечно. Ну, питание, звичайно, таке собі, але чи є у вас улюбленці серед української хокейної ліги, окрім Дениса? Чи вболіваєте за когось? Можливо, є такий гравець, який вам подобається як хокеїст? Богдан Диченко очень хороший вратарь, вот за ним слежу. А хокейный клуб за кого вболевает? Чи тільки Донбас? Только Донбас. Добре, ви вірні своїм вподобанням. Дякую, Віка, було приємно поспілкуватися. Побачимось в наступних ефірах. Спасибо. Так ніжно, ніжно, ніжно. Bye.
троє на смак. Шаленію, і це не добрий знак. Я тобі все віддам, і ти все віддай. Забуваю про сон, зі мною палай. Шановні друзі, розпочався другий період поєдинку між Лавиною та Україночкою. 3-0 рахунок на табло. Чому 3, якщо 4? Запитують дівчата з Україночки. Таке дійсно 4. Закидає команда зі столиці України ще одну шайбу. І зараз дізнаємося, власне, її автора. 19 секунд минуло від початку періоду. Рахунок вже стає 4-0. Ну, до речі, виправлення в офіційному протоколі зустрічі Надія Бобошко все ж таки стала авторкою другої закинутої шайби, а не Наталя Романенко. Романенко якраз в ролі асистента виступила. Ну, а зараз вже четверта шайба опиняється в воротах Ірини Зайченко. При повній перевазі україночки пройшов перший період, і зараз брутальненький такий прийомчик проти Ірини Бажан. Юлія Вергілес відзначається нарешті сьогодні з передачі Елена Ліпової. Марина Удовиченко віддає передачу на Марію Громову. Громова сьогодні, як я вже казав, на позиції захисника діє. Пас на Ларису Вербенко. Змушені зараз хокеїстки україночки повертатися в лінію оборони. Шевченко. Силова боротьба. Втрачає ключку Шевченко. Без порушень правил все відбувається. Ірина Бажан на Марину Удовиченко.
зараз падіння з власної ініціативи, втрачає рівновагу Ліпєха. Марія Громова, асистент капітана україночки, значно додала Марія Громова нинішнього сезону. З'явилася впевненість в її діях, значно краще вона себе почуває на ковзанах. Довіряють її тренери більше. Марина Копчук. Вже минулого сезону була одним із лідерів захисних редутів Марина Копчук. Атакувальний захисник з хорошим китком Марина Копчук. І зараз цей киток вона демонструє, влучає, щоправда, в суперницю. Один в полі не воїн, звичайно, що, але Ірина Бруслиновська намагалася довести пежне. Сама пішла на кількох суперниць Бруслиновська. До китка справа так і не дійшла. Павлова! Не точно кидає. Лізавєта Павлова, Співак. Ковзаном шайбу зупиняє. Передача. Ось тут небезпечний рикошет. Ірина Бідакурова змушена в гру вступити, але ось арбітер не встиг свиснути відразу. Ірина Бідакурова шайбу в гру ввела для того, аби не зупиняти атаку своєї команди, для того, аби підтримати темп. Співак. Зараз знову небезпечний рикошет, знову в протихід голкіпера шайба летіла. Сьогодні Ірині Бідакурові довірили місце в воротах. Вчора Вікторія Ткаченко напрацювалася дуже пристойно. З матчу з більш слабкою лавиною резервний голкіпер Ірина Бідакурова отримала свій шанс. Криворучко. Кидок від Марини Криворучко. Ланка Юлії Добровольської з'являється на льодовому майданчику. Зараз Павлова зустрічає Марину Криворучко. Ну, скоріше, враховуючи, що Павлова була шайбою, то скоріше мала на Криворучку. Павлову зустрічала. Павлова тікає в атаку. Вічнаючи з голкіпером виходить. І не переграє Ірину Бідакурову. Найкращий шанс половини був у цьому поєдинку. Ще один кидок, але цього разу вже з незручної руки. Шайбу спрямовувала в бік воріт. Лізавєта Павлова. Атака у відповідь. Надія Бобошко. Не переграє Вовко Дав. Оксана зіграла надійно у цій ситуації. Слатвицька. Бобошко. Слатвицька чекає на передачу. Надія Бобошко. Надія Бобошко кидає в ближній кут. І шайба не доходить до цілі. Зараз як підставляла здорово Слатвицька під передачу Марини Криворучко. Олександра Слатвицька підставляла ключку. Ну і врешті-решт. Ірина Заїченко шайбу зупинила. Ірина Копчук, передача на Келі Велан. Келі Велан обігрує. На хустинці просто обігрує суперницю Келі Велан. Тут втрачає рівновагу, там ігрове зіткнення було. Ірина Копчук на Юлію Вергілес. Вергілес загнали в кут суперниця. І передача на Юлію Вергілес не проходить. Келі Велан широким фронтом атакує україночка. Не зрозуміло зараз, кому віддавала передачу Елізабета Ліпова. Копчук на Вергілес. Ліпова, Ірина Зайченко. Команду врятували зараз, перекрила низ воріт. І ближній кут повністю був закритий, без шансів. Шайба спрямувати саме туди. Марина Копчук шайбу зупиняє для своєї партнерки по команді, для Аліпової. Вергілес.
Каток поворотом Ірина Заїченко, врешті-решт. Врешті-решт шайбу фіксує Ірина Заїченко. Не дозволяє команді «Україночка» збільшити рахунок. Контратака Лавина, Ірина Брусліновська. Контрвипад намагалася організувати в останній момент Олександра Шевченка. Втрутилася в цю ситуацію, шайбу вибила з-під ключки Ірини Брусліновської. А тут Ірина Заїченко фіксує ігровий снаряд. Проводить зміну україночка. Чимало болівальників сьогодні на трибунах. Болівальників здебільшого команди зі столиці України. Ще не дивно, власне, тур то відбувається якраз у столиці України. Зараз вилучення у складі україночки відбудеться. Проте Оксана Вовкодав правила порушено. Сімнадцятий номер України Ольга Соловйова на лаву для оштрафованих сідає на 2 хвилини. За підніжку покарана Ольга Соловйова. Зараз Єлизавета Павлова з партнерками на майданчику. Буде боротися за вкидання. Занадто довго відбувається зміна у команди «Україночка». Марина Криворучко. Ось такий несподіваний варіант зараз. Марина Криворучко проти Єлизавети Павлової. Павлова в кидання виграє, відразу намагалася кинути Брусліновська. Заблокувала цей кидок Ліпєха. Марина Криворучко набирає швидкість. Марина Криворучко, двох суперниць, немов стовпчики проїжджає. Марина Криворучко, якби не Ірина Зайченко зараз. Могло б бути горе для команди з Кременчука. Так настільки легко Марина Криворучко пройшла всіх опоненток. Настільки впевнено вона вийшла ось на атакувальну позицію, але вчасно залишила свої ворота Ірина Заїченко і зафіксувала шайбу у пасті. Ірина Криворучко. Брусліновська. Романенко. Лавини. Не клеїться. Гра поки що в атаці зовсім не клеїться. Інколи виходять якісь приємні речі. Приємні для команди Дениса Ісаєн. Рідко виходить на Зубалову. Є можливість на фінті Наталію Романенко прибрати. Але зробити це виявилося не так, то й просто вже. Вовкодав. Юлія Співак. Надія Бобошко. Вовкодав. Рідкісний момент, коли масована атака лавини відбувається на ворота Ірини Бідокурової. Вже повним складом грає команда із столиці України. Тут серія рикошетів. Бідокурова так і не вступила у гру. А зараз же контратака Олександра Слатвицька.
На ударній позиції Слатвицька зараз зносить і ворота, і голкіпера. Ну і, власне, проти неї було правило порушено. Зараз вилучення у команді Яскременчука. Юлія Співак, 32-й номер, за підніжку покарана. Зупиняла зволеним прийомом Олександру Слатвицьку. Ну і зараз голкіперу потрібно привести свою амуніцію до ладу. Кидання у зоні Лавини виграє україночка, сестри Аліпови Келі Велан, Марина Копчук та Юлія Вергілес на льодовому майданчику. Келі Велан зараз хороший кидок по воротам, але дальній кут не закриває. Елізабет Аліпова, Келі Велан. Багато атак будуться через неї. Власне, два з таких центри тяжіння. Келі Велан та Юлія Вергілес. В цій спецбригаді більшості щойно україночка отримає шанс пограти. У форматі 5 на 4 відразу з'являється Вергілес з компанією. Келі Велан. Розрахунку на те, що Вергілес підставить ключку під свою прострільну передачу. До цього справа так і не дійшла, тому що перехоплення у команди Лавина. Атакує україночка. Ну, ось, можливо, зараз вдасться шайбу подалі від власних воріт викинути. Велан. Прострільна передача. Марина Копчук. Келі Велан, Елена Ліпова. Зараз кидок Ірини Заїченко, надійно грає, ключку виставляє, як шлагбаум. Для шайби зараз момент хороший, ух, який сейв. Який сейв зараз робить Ірина Заїченко, просто мертву шайбу витягає. Вона із куту майданчика. Як там не вдалося україночці збільшити перевагу, навіть самі хокеїстки україночки не знають. Вже лежачою була Ірина Заїченко, вже на шпагаті вона перебувала. І з'являється Юлія Співак на льодовому майданчику. Вже в форматі 5 на 5 гра продовжується. Елізабета Ліпова в ближній кут, а там все перекрито. Ірина Заїченко, 4-0 рахунок у нас зберігається. Досить вже тривалий час, одну шайбу в самому дебюті періоду закинули хокеїстки україночки. Ще, скажімо так, на багажі періоду першого все це трапилося. Громова. Вже точно кидає Громова. Влучає першого ж блокуючого гравця Марія Громова. Поки що не вистачає в неї досвіду виступів на позиції в обороні. Є дуже приємні речі ось у грі Марії Громової. І їх не можемо не відзначити. Дуже хороший контроль шайби, дуже хороший контроль синьої лінії. Те, чому просто так не навчиш, насправді. Але ось інколи діє як форвард, досить таке авантюрно, намагається обігрувати суперниць, забуваючи про те, що вона є останнім захисником в команді. І якщо з Лавиною такі речі ще можуть проходити, то ось у протистоянні, скажімо, з Пантерами, тут можуть бути певні проблеми. Чому я кажу про протистояння з Пантерами? Завтра відбудеться поєдинок між україночкою та Пантерами. Центральний матч туру, за думкою багатьох. Свій дуже принциповий поєдинок команда україночка вже один виграла у Королев Дніпра. І цілком можуть завершити тур.
як окремо взятий, відрізок змагальний може завершити тур на першій позиції. Сьогодні «Пантери» вже здобули свою перемогу над королевами Дніпра. Підопічні Вадима Радченка дуже впевнено обіграли суперниць. Різні чутки точилися навколо виступу «Пантер» у цьому турі. Казали про те, що можуть там собі обирати суперниць. «Пантери» на першому місці, що все ще завгодно може трапитись. Ніяких проблем. Нічого подібного. «Пантери» вийшли, довели всім скептикам і всім злим язикам, що ніяку комедію ніхто розігрувати не збирається. 8-2 перемагають свого головного конкурента наразі в чемпіонаті «Пантери». І це дуже серйозна заявка, така сама заявка, як зараз шайба від Юлії Добровольської є заявкою на перемогу в цьому матчі. 5-0 – це вже дуже серйозна перевага. І Юлія Добровольська, юні вихованці підтримують Юлію Добровольську. Нагадаю, що Юлія Добровольська, окрім всього іншого, працює в Білій церкві дитячим тренером. Вже зовсім юна дівчина Юлія Добровольська, там готується до того, щоб відсвяткувати своє 20-річчя Добровольська, але вже працює тренером із зовсім... зовсім юними хокеїстами. Працює в Білій церкві Юлія Добровольська, і сьогодні багато хто з них завітав на трибуни льодової арени. Шалет. Аби підтримати свого тренера. Добровольська, знову її кидок. Зараз Ірина Зайченко. Та вже в стилі Томі Сало шайбу ловила. Могла собі неприємності зробити, шайба летіла у ворота. Зняла певну напругу Юлія Добровольська своїм точним китком. Ну, те, чого не віднімеш Юлії Добровольської. Це хороше катання і прекрасно поставлений кидок. Один з найкращих китків у неї взагалі в команді. Україночка, якщо не найкращий. Якщо під кого і розігрувати комбінації, то це основні три людини у команді. У команді Україночка, це захисник Марина Копчук, це Юлія Добровольська та Юлія Вергілес. Ну, зараз чергове вилучення у Лавини. Затримка суперника ключкою. Каріна Юськів на лаві для оштрафованих. 5 хвилин до завершення другого періоду. Рахунок 5-0 на користь Україночки. Келі Уеллан залишає шайбу у зоні. Келі Уеллан, кидок по воротам, і надійно грає Ірина Зайченко. Проводить зміну Денис Ісаєнко. Не позаздриш Денису Ісаєнко, немає в нього великого ресурсу для роботи. Ну, зараз хоча б у кримської команди льодова арена з'явилася в місті. Нарешті частково буде завершена реконструкція льодової арени «Айсберг» і отримали дівчата можливість тренуватися в своєму рідному місті. Тим часом ще один кидок виконується поворотом Ірини Зайченко. Сьогодні робота в Ірини Зайченко, хоч греблю готи. Марина Копчук перевіряла пильність голкіпера. Вергілес на позицію центрфорварда виходить. Виграє вкидання за вкиданням Юлія Вергілес. Теж непоганий варіант. В принципі, вона у ролі диспетчера. А так якраз виступає. Ну, а тим часом шоста шайба опиняється в сітці воріт Кременчуцької Лавини. Там після рикошету, здається, від гравця саме Кременчуцької команди шайба в сітці воріт опинилася.
Зараз дізнаємося, що нам скаже арбітр поєдинку. Це з половиною хвилин минуло від початку періоду. Келі Велен відзначилася, Марина Копчук та Елена Ліпо. Віддали результативну передачу в цій ситуації. Американська легіонерка україночки відзначилася зараз. Ну, рикошет був від гравця команди з Кременчука. Серія падінь. Зокрема, Ірина Бажан там опинилася на льдовому майданчику. Шайбу для своєї команди зберегла і Марія Громова. Не буде зафіксовано прокидання, був доторк до шайби. Юлія Співак. Не виносить ігровий снаряд зі своєї зони. Закривають борт Лариса Вербенко та Марина Удовиченко. Ну а зараз перехоплення. Оксана Вовкодав. Сама проти трьох суперниць не впорається. Оксана Вовкодав, потрібна була їй допомога. Юлія Співак. Вовкодав. Перехоплює шайбу Вовкодав. Входить до зони Вовкодав. Кидок поворотом. Ірина Бідокурова. Грає надійно. Нескладне завдання було для Ірини Бідокурової, але нічого не дозволило зробити суперницям. Забрала шайбу намертво. Голкіпер. Марина Копчук. Вовкодав. Вкидання буде в нейтральній зоні, положення поза грою. Зафіксовано. Наталя Балишева залишається на майданчику, проти неї Лізавета Павлова. Балишева вкидання виграла, але далі вже втрата шайби від україночки. Писаренко. Серія взаємних помилок в нейтральній зоні. Юлія Співак. Повз неї шайбу прокинула вперед. Соловйова. Тут же в зоні Кременчуцької лавини боротьба тривала. Наталя Балашева на синій лінії зупинила ігровий снаряд. Передача в вільну зону, але передача не точна. Слісенко перехоплює шайбу. Ух, зараз як Марина Копчук небезпечно зупиняла. Перед власним голкіпером Марина Копчук зупиняла шайбу, могла тут випадково навіть власні ворота шайбу спрямувати, але у Марини Копчук значно покращилася техніка прийому шайби, техніка контролю шайби. Значно переконливіше діє ця захисниця, зараз одна з найкращих взагалі в українському жіночому хокеї. Враховуючи її вік, зовсім юна дівчина, наймолодша у команді україночка. Ця хокеїстка, так ось враховуючи її вік, ну, досить перспективно виглядає прогрес. Марина Копчук, але зупинятися на досягнутому точно не варто. Завтра буде серйозний екзамен для Марини Копчук і для партнерів по лінії оборони. Харківські
Пантери, які досить непогано комбінують, хоча й не всі найсильніші хокеїстки приїхали до столиці України. Ну, в першу чергу Каріна Євнухової немає, це, мабуть, головна втрата. Добровольна. 20 секунд у команд до завершення періоду для того, аби щось змінити на табло. Схоже, що за рахунку 3-0, якщо брати окремо взяти другий період, завершується ще одна 20-хвилинка, 6-0, рахунок загальний. Друзі, у нас остання перерва у матчі, після якої обов'язково продовжимо. Моє не шукаю, чому я не можу, чому все так сталося, кохання немає, розмова не склалась. Денис Вікторович не називає вас
Олеську маєте? Маю. А скажете яке? Апельсин. Апельсин? А чого, не питали чого? Когда началась только команда наша создалась, у меня была оранжевая толстовка, я в ней играла, плюс у меня рыжие волосы, поэтому он так решил. Вышел апельсин. Все классно, запам'ятаю. Ирина, вы маете фаворитов украинский хоккей? Ну и для нас фаворит это наш клуб Кременчугский, который только Кременчуг, который показывает результат. Мы болеем за ним, и он для нас фаворит. Якогось гравця можете виділити, хто вам подобається там в техніці гри? Я не можу їх виділити, тому що там всі грають практично на равних, всі дуже хороше грають, всі дуже опитні. Команда фаворит. Так. А фаворит іноземний? З дівчачих, можливо, команд, жіночих? Чешська зборна. За Чехію виділяєте, так? Дякую вам, Еліна, було приємно познайомитись, поспілкуватись, до зустрічі. Мама.
Це третя 20 хвилинка поєдинку між командою Україночка з міста Києва та командою із Кременчука Лавина. 6-0 рахунок наразі на табло. Впевнена дуже перевага київської команди і по грі, і по рахунку. Ірина Бажан, Надія Бобошко, Марія Громова, Юлія Вергілес, Юлія Добровольська та Калі Велен. Сьогодні 6 різних хокеїстів відзначалися. От на відміну від першого поєдинку, де відразу 4 дублі були, то ось в нашому матчі всі хокеїстки, які закидали, робили це одного разу. Сестри Аліпови та Юлія Вергілес зараз на льдовому майданчику. Марина Копчук та Келі Велан на синій лінії. Досить непогано взаємодіють Келі Велан та Марина Копчук. І зараз саме першу скрипку у цій парі захисників виконує Келі Велан. Вона зачищає синю лінію, все грамотно робить. Постійно опиняється в тому місці, де шайба знаходиться. Ось така смішна на вигляд хокеїстка, але при цьому досить мобільна, досить хороша в неї катання. Непогане бачення майданчика, може віддати передачу на будь-яку відстань. Ну, вже сьогодні одного разу відзначилось, хоча не без долі везіння. Тоді, пам'ятаєте, рикошет був, Ірина Зайченко своїй команді не допомогла. Павлова на точці для вкидання. Ну, Павлова просто безальтернативна людина. У Лавині був мега-шанс Елізавети Павлової. Шанс ціною в життя, що називається. Як для такої команди, як Лавина, яка закидає вкрай мало і... Все ви чудово знаєте, друзі. Бракує такої хокеїсток у команди Дениса Іса. Це по-перше, а по-друге, бракує якісних хокеїсток. Що, власне, не дозволяє Лавині розраховувати на якийсь успіх. В окремо взятих матчах Лавина може демонструвати хорошу гру, але здебільшого це залежить від дій голкіпера Ірини Зайченко. Сьогодні Ірина Зайченко розпочала, м'яко кажучи, не дуже переконливо, лише в другому періоді вже так діяла, що називається, без питань. Все у неї виходило і вини жодної в пропущених шайбах. Булися в другому періоді, ну і в третій шайбі першого періоду Ірини Зайченко вини ніякої не було. Зараз Олексій Рябіков показує, що було прокидання. Докидати шайбу в зоні Ірини Бідакурової. Бідакурова. Мусиновська. Павлова буде пресингувати. Хотіла борт закрити Єлизавета Павлова, але інший варіант розвитку атаки обирає Марина Удовиченко. За воротами Марина Удовиченко грає через Марію Громову. Громова відключає Ларису Вербенко. Добре, через пас Україночка виходить зі своєї зони, переходить в атаку команди Лариси Вербенко. В зоні допомогла команді закріпитися Ірина Зайченко. Без проблем шайбу відбиває. Розпередача. Бажан кидає. І на добивання Олександра Шевченка була. Волили Олександрі Шевченко. Захисниці кременчуцької команди шайбу. Все-таки розпрямувати Павлова. Проти Марини Удовиченко. Павлова. І Павлова не своєчасно прийняла рішення. Там важко сказати, чи хотіла обігрувати, чи хотіла віддати передачу. Павлова у будь-якому випадку не вийшло ані те, ані інше. Лавина, щоправда, в зоні залишається Україночки. Небезпечний кидок у ближній кут. Шайба по стійку пролітає. Павлова. Писаренко. Павлова. Зараз без порушення правил шайбу Єлизавет Павлової відбирають. Келі Велан. Входить у зону Келі Велан. Найшвидшою вона була серед усіх хокеїсток у білих светрах. Келі Велан. Співак. Пас вперед на Оксану Вовкодав. Оксана Вовкодав побіжить за цією шайбою. Побореться вона із Келі Велан. Келі Велан ближче до ігрового снаряду. Але Вовкодав молодчина, зараз подається, шайбу відбирає, у Келі Велан за воротами.
вже хотіла занадто хитро зіграти. Телевела, ну Олександра, це не Олександра Сотвицька, це все ж таки Вікторія Лепех. 80-й номер Вікторія Лепех, Олександра Сотвицька, 20-й. Хороша передача від Співак, кидок поворотом, там вже фактично в шпагаті. Рятувала свою команду Ірина Бідокурова. Кидок протихід Ірині Бідокуровій був, зміщувалася вона вже до лівої стійки. Лише ближче якраз до стійки правої. Ірина Бідокурова, але вчасно виставила щиток і відвела загрозу від своїх воріт. Росліновська. Ілля Добровольська і шайбою. Добровольська з'явилася на льдовому майданчику. Добровольська зараз розганяє атаку своєї команди. В буфет відправляє суперницю для Добровольська, але відправити шайбу у сітку воріт у Юлії не виходить. 5,5 хвилин. Період 3. Рахунок 6-0 на користь команди Україночка. Несподівано для багатьох два односторонні поєдинки. Ми спостерігаємо. Романенко. Наталя Романенко зіграла на Марину Криворучко. Добровольська. Побожко. Добровольська передачу віддає на Сатвицьку. Сатвицька тут кобзаном віддає пас вперед, там ключку. Прихопили суперниці. Романенко. Ну і зараз кидок з незручної руки від Юлії Добровольської. Шайбу в пастку забирає Ірина Зайченко. Марина Копчук. Буде кидати Марина Копчук. Ще кидок. Одна з тих хокеїсток, яка може і від синьої лінії шайбу запустити як слід. Поки що в цьому плані вітчизняні хокеїстки ще не чим працювати. І Марина Копчук якраз одна із таких позитивних прикладів гри на синій лінії. В кидковому плані також. Тим часом Бета Ліпова. Дала ближній кут, вона шайбу підхоплює, передачу на Копчук не віддає, хоча Копчук вільна була, грає на свою сестру, але на Олена Ліпову тут рикошет відбувається. Вергілес. Ілля Вергілес, неточний пас виконує Ілля Вергілес. Не буде зафіксовано прокидання. Ліпова. На Вергілес. Юлія Вергілес об'їжджає Ніколаєву. Вергілес кидає. І шайба опиняється у сітці воріт. Юлія Вергілес робить дубль у цьому поєдинку. Сорок восьма хвилина поєдинку. Юлія Вергілес в передачі. З передачі 19-го номера Олена Ліпової. Закидає шайбу у сітку воріт. І робить рахунок 7-0. Марія Громова шайбу зупиняє на виході із зони. Оксана Вовкодав зараз кидає поворотом Бідокурова, шайбу накриває.
Набідакурова в черговий раз вступає в гру сьогодні. Як для поєдинку проти головного аутсайдера чемпіонату є робота у Ірини Бідокурової. Періодично виникають небезпечні атаки на її ворота. Марина Удовиченко. Шевченко. Виграється боротьба хокеїстками україночки. Ірина Бажан прострільну передачу виконала. Зараз Брусиновську не впустили. Шайба йде нейтральної зони, змушена була Брусиновська відкинутися. Ігровий снаряд запустила до володінь Ірини Бідокурової. Зараз же шайба знову повертається до захисних редутів лавини. Боротьба між Олександрою Шевченко. Іриною Брусиновською виграється хокеїстка україночки. Вербенко. Поклали на льодовий майданчик Ларису Вербенко. Довиченко. Сходить шайба з гаку ключки в останній момент. Марина Удовиченко. Ну і Ірина Заїченко. Тут же як футбольний голкіпер за шайбою стрибала, не дотягнулася. Ірина Заїченко, там вже купа мала, виникає перед воротами. Арбітер не зупиняє гру, ось лише зараз на шайбу забирає в свою пластку. Ірина Заїченко напрацювалася сьогодні голкіпер. Багато в неї дуже роботи, багато китків по воротам, багато моментів виникає біля її воріт. Але в цілому, після не надто вдалого старту, Ірина Заїченко демонструє непогану гру. Копчук. Віддає передачу Марина Копчук. Праворуч тут Соловйова на Писаренко. Писаренко на Балашову. Балашову не виходить кидок. Серйозна боротьба зараз у зоні команди з Кривенчука, і врешті-решт ця боротьба завершиться тим, що вступає в гру Ірина Заїченко. Вона підхоплює нейтральну шайбу. Зміна складів. Знову Ірина Заїченко в грі. Знову доводиться їй працювати. Зараз притисла голкіпер. А вже суперниці притисли голкіпера до льоду. Втомилася Ірина Заїченко. Трохи більше 9 хвилин залишилось командам зіграти у цьому матчі. Дива не трапиться, скоріш за все. Нереально просто відіграти лавині, яка грає весь матч у своїй зоні, нереально відіграти 7 шайб. Романенко. Не зрозуміло одна одна. Романенко з Добровольської. Вовкодав зараз шайбу перехоплює. Цікаво, Вовкодав. Чужу зону, але там Юлія Добровольська. Вчасно розібралася в ситуації. Зараз момент, який Ірина Бідокурова рятує свою команду. Змінила імідж Ірина Бідокурова. Добровольська. Передача на Павлова.
Тиновська. Не викидає шайбу зі своєї зони. Наталя Романенко тут. Зупиняє ігровий снаряд. Добровольська кидає. Ірина Заїченко черговий сейв робить. Вже за 4 десятки китків поворотом Ірини Заїченко відбулося. На даний момент це показник дуже солідний. Багато дуже роботи в голкіпера. Причому багато китків з ближньої відстані наноситься. Якби ж то всі китки з далекої дистанції наносилось, то Ірина Зайченко значно менше кількість би пропущених шайб була. Це поза всяким сумнівом. А так дуже часто залишають напризволяще свого голкіпера кістки лавини. Елі Велан, Вергілес. Хороша передача, як же зараз шайба не опиняється в сітці воріт Елізабета Ліпова. Не влучила по шайбі, а тут Вергілес намагався зробити хет-трик. Марина Копчук. Несильна передача на Вергілес, але Вергілес все правильно зараз робить. Віддає хороший пас Келі Велан. Кидання на п'ятак, і Келі Велан залишилась непідтриманою своїми партнерками по команді. Притискає шайбу. Ірина Заїченко до льоду. Черговий сейв робить. Голкіпер лавини. Зовсім юна дівчина, 2000 року народження. Залишається лише гадати, як би грала Ірина Заїченко, як би захищала вона кольори якоїсь більш серйозної команди. Команди, яка бореться за високі місця. Ну, наприклад, Королеви Дніпра в цьому колективі. Є питання щодо роботи голкіперів. Якби Ірина Заїченко грала саме за команду Королеви Дніпра, то було б цікаво подивитися, до чого все б це призвело. Які були б у неї показники. Зупинка у зустрічі. Прокидання у команди із Кременчука. Ланка Лариси Вербенко на льодовому майданчик виходить. І зараз Вербенко, Шевченко, Ірина Бажан спробують і восьму шайбу у сітковоріт. Ірина Заїченко закинути. Надто мотивовані ці дівчата. Не так часто їм вдається відзначатися закинутими шайбами. Ну, в поєдинках проти лідерів. Номінальна третя та четверта ланка україночки. Менше часу проводить на льодовому майданчику, хоча якраз Євген Аліпов прихильник того, аби всі грали. Можливо, в більшості, в меншості там інші гравці з'являються і награні спецбригади традиційно грають. Ось у поєдинках, в яких, зокрема, україночка веде перед, то обов'язково отримують багато ігрового часу. Дівчата, які не є лідерами колективу. Павлова. Перехоплення виконує Павлова. І зараз від втоми вже втрачає шайбу Павлова. Виграє боротьбу у Громової. Сіновська. Співак. Громова. Переводить шайбу на лівий флаг. Тут Олександр Шевченко. Боротьба Олександра Шевченка. Та Слісенко. Слісенко цю боротьбу програє, але шайбу якраз для своєї команди зберігає Слісенко. Марія Громова її переслідує. Тут у майданчику 87-й номер лавини. Переведення шайби в інший кут. Від Єлизавета Павлова. Хитрий пас був на Оксану Вовкодав. От до Оксани Вовкодав шайба так і не дійшла. Відбулося перехоплення. Зараз Марія Громова зупиняє шайбу. Марія Громова і зараз в контратаку. Ні, не біжить. Лавина вже надто втомилася. Ця ланка вже потребує зміни. Ця ланка команди Дениса Ісаєнка. Але на зміну зараз не поїхали. Вирішили все ж таки попресингувати своїх суперниць. Неправильно зробили. Вовкодав виконала перехоплення. Брусиновська. Боролися в куту майданчика. Келі Велан. Положення поза грою. 4 хвилини та 10 секунд до завершення періоду.
Еля Уэлла. Неточний пас від американки. Лепеха. І пас на Соловйову. Експериментує зі складом і Вена Ліпов. Різні варіанти. Гравців випускає і навіть проводить певну ротацію серед захисників, змінюючи склад пар лінії оборони. Еля Уеллан. Миколаєва. Нав'язала боротьбу Марині Криворучко. Але сьогодні Марина Криворучко дуже хороший матч проводить. Працює в відборі і на атаку працює. Дуже здорово Марина Криворучко. Бобошко. Подача на п'ятак. Там нікому шайбу додати у сітку воріт. Криворучко. Вийшла на допомогу партнеркам по команді. Шукає позицію Олександра Сотвицька. Готова додати будь-який момент шайбу у сітку виріт Олександра Сотвицька. Добровольська. Не виходить кидок у Юлії Добровольської. Бобошко. Передача на Добровольську. Добровольська грає через Марину Криворучко. Криворучко хотіла Надії Бобошко віддати в розріз між двома захисниками. Передача ця не пройшла. Від Марини Криворучко Наталя Романенко. Бобошко. І останні дві хвилини третього періоду. Ми будемо відвертими матчі загалом. Сотвицька. Передача під кидок Марини Криворучко. Криворучко кидає. І зараз Ірина Зайченко рятує свою команду, а Сотвицькій вже не вдалося шайбу за. Сітка воріт не зуміла. Просто не влучила. Ствір. Там така позиція, що навіть не бачила ворота. Десь інтуїтивно відчувала Олександра Сотвицька, що вони там мають бути. Але технічний складний прийом цей. Чекала питання на ворота, але шайба дійшла до. Боку гравців Лавини. Остання хвилина матчу. Наталя Романенко. Марина Криворучко. Не зуміла обіграти один в один Марина Криворучко суперницю. Кривенка. Вергілес кидає і робить сейв. Ірина Зайченко, сьогодні Юлії Вергілес не вдається зробити хет-трик. До речі, єдина хокеїстка, яка дубль сьогодні зробила. До фінальної сирени 31 секунда. Саме стільки часу командам перебувати на льодовому майданчику вже в форматі гри. Завтра з Королевами Дніпра будуть грати хокеїстки Лавини. Ну а центральний поєдинок туру – це, звичайно, що матч Україночка-Пантери. Свої стосунки Україночки та Пантер. І в фіналі минулого сезону грали команди між собою. В нинішньому сезоні якраз перший поразки Пантерам. Лідеру чемпіонату саме Україночка завдала. Ви пам'ятаєте всі бійки, всі сутички, які відбувалися на поєдинках між цими командами. Ну а цей матч, друзі, завершується. Завершується з рахунком 7-0. Дубль Юлії Вергілеса, також закинути шайби Ірини Бажан, Надії Бобошко, Марії Громової, Юлії Добровольської та Келі Уеллан. Україна всі сьогодні здобути перемогу та чергові три пункти записати до турнірної таблиці. Друзі, дякуємо за те, що ви були з нами. 10:45 завтра.
зустрінемося, побачимося, приходьте на хокей, болівайте за свої улюблені команди.